Вітаю вас, ефірі Калуськ, міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. Розпочинаємо з інформації про найважливіші події в Україні. Знімальна група Калуського міського телебачення вже вкотре знаходиться на Євромайдані. Звісно, що ми вже четвертий раз ми змушені чергуватися з дівчатами і з хлопцями, але те, що побачила сьогодні я, це мене дуже вразило, тому що дійсно в очах калушан читається якесь піднесення і, ну, звичайно, надія. Я хочу сказати, що ще не хочу говорити лишнього, щоб це не сприйняли погано. Видно, що люди дуже втомлені, надзвичайно втомлені, і серце кров'ю обливається, тому що якось хочеться допомогти, і не знаєш, як їм зняти. З них цю втому, з тією допомогою, люди сплять в кладках, правда, є обігріви, працюють. От ми тепер, коли кияни підходили, питалися, чим допомогти, то попросили принести якісь використані дошки, буквально ручні пилки. Кияни принесли бензопилу нову і принесли матеріали і калушани у фонтанах, роблять свої рідні палатки, тому що дуже холодно і ця ніч наступна обіцяє бути теж дуже холодною. Я вірю в калушани, їх щоразу все більше і більше підходить до палатки, то контроль тут перевіряють посвідчення по документах, тобто лишніх людей не пускають. Ще є інформація з неофіційних джерел, що збільшується кількість силовиків по ту сторону Євромайдану, і ну не хочеться в це вірити, але боюся, що ніч буде знову насуворожлива. Гадаю, все обійдеться. Щойно буквально попри палатку калушан пройшов Віталій Кочко, я намагалася його звалити з боку, ледь дотягнулася і стала йому пригородила дорогу, хотіла, щоб він лякалося, сказав декілька слів, він, правда, зупинився на секунду, опустив голову, подивився на мене, мов на мураху, і сказав, я дякую за запрошення, але я не маю зараз коли, тому що я дуже поспішаю. Ну, я наразі дякую від імені всіх калушан і міського телебачення, хоча б за те, що він зупинився і поговорив зі мною. Наразі все, калушани, тримайтеся, і я закликаю усіх, хто ще лишився у нашому місті, негайно вставати і їхати на Майдан, тому що наші земляки дійсно тут дуже і дуже втомлені, і я бачу, що вже більшість з них хворіє, і це просто неможливо передати слова те, що бачу тут я. В ніч на 11 грудня спецпідрозділи МВС знову намагалися розігнати київський Євромайдан. Але народ вистояв і в цю мить, кажуть, відкрилося третє дихання Майдану. Саме цій події було приурочене традиційне Калузьке віче на площі Романа Шухевича 11 грудня. Паралельно з віччя, яке відбувалося, як завжди, біля пам'ятника Роману Шухевичу, на підтримку Майдану до Києва вирушили 86 наших краян. Рішення черговий раз підтримати всеукраїнську акцію протесту було прийнято на засіданні сесії Калузької міської ради в той день. Згідно нього, очільники профспілок установ, організацій та підприємств Калущини звернулися до членів профспілок з закликом термінового збору на Київ. Був організований транспорт. В свою чергу загальну мобілізацію населення оголосив міськрайон комітет опору диктатурі. Отці церкви благословляли тих, хто відправлявся в дорогу, і читали молитви. Крім того, висловлювали своє бачення сучасних подій в Україні. Емоційно та радикально виступив голова комітету опору диктатурі. Вчора по тій розмові, що він вів із президентами, я вже не називаю його прізвище, бо він не вартує, щоб ми... Він не вартує ніякої пошани. Я говорю про президента, я думаю, ви догадалися. Мені було стидно. Мені було стидно, що людина так себе по-хамськи веде. А то й не дивно. Він у тюрмі, коли сидів за ті шапки, за то побиття, він мав кличку хам. Це надзвичайно принизливо для кожної людини, а він цим тішиться. Він єхідно улибався, знаючи, що вночі будуть розганяти Майдан. І запевнював, що вже будемо вести перемовини.
Закликали на Майдан студенти з Калузького політехнічного коледжу. Присутні скандували «Герої» тим, хто вистояв тієї ночі на столичному Майдані, і тим, хто серед ночі, почувши тривожні церковні дзвони, поспішав на допомогу, прокидався і біг зі своїх домівок. Голова Калузького КУНу Олег Кушлик пропонував присвоїти звання Героя України співачці Руслані, яка в ту ніч стояла, співала гімн і молилася разом з людьми на Майдані. Щодня вона там і піднімає дух українців. Ми сьогодні переконалися в тому, що в Україні діє антихрист. Антихрист, який прийшов до влади в 2010 році. Він особливо в ці дні набрав потуги і починає воювати, як той ранений звір, загнаний в клітку. Бо так воно і є. Але що можна протиставити антихристу? Молитву, в першу чергу. І ми бачимо, що сьогодні в Києві Майдан переміг вночі через те, що цілу ніч зі сцени священники проводили молитву. Ці кияни, які, почувши заклики, тривоги, сходилися, зливалися в той Майдан тими річечками, вуличками, крізь ті бандитські перепони, зійшлися, і Україна вистояла. Була озвучена сума 56 тисяч гривень, яку зібрали працівники товариства «Лукор Карпатнафтохім» для потреб Майдану, і збір продовжується. Читали поезії, які народилися у ці революційні дні. На завершення скандували заклик: «Калушани, геть з диванів, вас чекають на Майдані». Наступного дня усіх охочих теж відправляли на Київ. «13 грудня – День святого Андрія Первозваного, одного із перших апостолів, хто пішов слідом за Ісусом Христом та проповідував християнську віру. Цього дня в церквах нашого міста відбуваються святочні богослужіння, а напередодні – Андріївські вечорниці». Апостол Андрій був братом первоверховного апостола Петра і походив з міста Вівсаїди, що в Палестині. З юних років він надавав перевагу духовним і вічним цінностям, і тому, коли почув проповідь Івана Хрестителя про покаяння, став його учнем. Іван смиренно називав своє служіння лише звісткою про прихід того, хто стане втіленням усіх старозавітніх пророст, усіх очікувань людства. Тому, коли він, вказуючи на Ісуса, мовив: «Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере», Андрій відразу пішов за Христом. Потім Андрій покликав свого брата Симона, якого пізніше Господь назвав Петром. Святий, в честь якого святкуємо сьогоднішнє свято, став першим послідовником Ісуса Христа, тому й одержав найменування «Первозваний». За церковними легендами, Андрій Первозваний проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів поставив хрест зі словами: «Чи бачите гориці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Літопис, який датується 13 століттям, містить переказ про заснування Києва саме цим святим. Незважаючи на те, що це християнський святий, обряди й традиції цього дня сягають до християнських часів. З усіх свят річного календарного циклу День Андрія Первозваного є одним з найтаємничіших та цікавіших. Цього дня відбуваються різні ворожіння та вгадування майбутнього. Проводяться Андріївські вечорниці і, звичайно, вітання із іменинами тих, чиїм покровителем є святий Андрій Первозваний. Минулого тижня в загальноосвітній школі номер 1 відбувся відкритий урок у 9 А-класі на тему «Як громадяни беруть участь у житті демократичної держави». Метою даного заходу стало формування уявлення учнів про демократію, самоврядування та форми участі громадян у житті держави. Відкритий урок підготувала та провела вчитель історії та правознавства загальноосвітньої школи номер 1 Оксана Богданівна Німак. В світлі останніх подій, які відбуваються і в нашій державі, і в силу тої ситуації, яка відбувається в державі, я думаю, знання такої важливої теми дуже потрібне громадянам України. Щоб кожен з вас міг себе належним чином захистити, щоб кожен з вас міг правильно вести дискусію, щоб кожен з вас, коли буде якесь питання, яке потребує вирішення і конкретної позиції, щоб ви міг
правильно і грамотно себе повести, для того ми з вами вже 3 місяці вивчаємо такий курс, який називається «Правознавство». І сьогодні темою нашого уроку є, як громадяни беруть участь у житті демократичної держави. Основним завданням відкритого уроку стало ознайомити учнів з основними формами участі громадян у житті держави, з діяльністю дитячих і громадських організацій, а також навчити цінувати важливість участі громадян у розв'язанні загальнодержавних питань та питань місцевого значення. Під час уроку було проведено практичне заняття на прикладі виборів міського голови. Двоє умовних кандидатів ознайомили присутніх із передвиборчими програмами. Учні заповнили бюлетні, було голосування, після чого оголошення результатів. План відкритого уроку ввійшло в обговорення видів демократії, місцевого самоврядування, про партії та громадські об'єднання, а також участь у шкільному самоврядуванні. Також вчитель Оксана Німак розповіла учням про їхні права і свободи, визначені Конвенцією про права дитини, реалізація цих прав та використання. Учні відповідали на питання, що стосується в загальному прав людини. На завершення заходу клас підготував казкову правову вікторину, де на прикладі відомих казкових героїв спробували роз'яснити статті Конвенції про права дитини. Дванадцятого грудня в арт-галереї музейно-виставкового центру Калуша відбулося відкриття виставки живопису, присвячене 120-річчю відомого художника Григорія Смольського. Мабуть, немає в Калуші людей, які би не знали Григорія Смольського, а особливо його роботи, творчу спадщину, яка неодноразово експонувалася у виставкових залах нашого та в інших містах України і за кордоном. В основному картини митця знаходяться у приватних колекціях. Є їх доволі в Австрії та Америці, зазначила на відкритті виставки в арт-галереї онука сестри Григорія Смольського Ганна Болотькіна. Вона ознайомила присутніх з його біографічними даними, родиною та полотнами. Він в дитинстві був здібним, і батько бачив, що він цікавиться малярством. І коли вже йому виповнилось 15 років, він мав можливість, маючи знайомих, він такий був дуже авторитетний, називали його газетник, просвітницький чоловік, і він мав можливість дати його до Львова на науку. Григорій Смольський – автор багатьох портретних і пейзажних полотен. Особливе місце у його творчості належить образам Олексе Довбушу, Василю Стефанику та Івану Франку. Про лінорити та інші цікаві факти із життя нашого земляка розповідали на відкритті виставки колишній директор музею оселі родини Івана Франка Лідія Іваницька та краєзнавець Микола Когут. Я щаслива, що сьогодні відкрита виставка видатного українця, який прославив Україну, який прославив наші підгірки. І хочу сказати, що майже всі ці картини, що тут є, крім 7 картин одна, і там всі вони зберігаються в музеї. Правда, в музеї менша кімната, і там більше так вражає. Так, всі вони подаровані родиною або людьми. Викладаючи живопис у Львівському художньо-промисловому училищі, Григорій Смольський видав збірку «Українське мистецтво». Також написав повість «У легендах Олекса Довбуш». Все це можна побачити та ближче ознайомитися із творчими роботами автора на його виставці, яка діятиме до кінця грудня. Дванадцятого грудня відбулися фінальні змагання дитячого тенісного турніру серед учнів шкіл Калуша і району в приміщенні фізкультурно-спортивного клубу «Карпатнафтохім». Змагання були приурочені Дню Святого Миколая за підтримки генерального директора ТОВ «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна. Дитячий тенісний турнір відбувався у 3 тури. У відбіркових змаганнях зголосилися до участі 32 хлопці та 19 дівчат. У фінал прийшли відповідно 16 хлопців та 8 дівчат. Вік учасників був необмежений, тож серед тенісистів можна було побачити і учнів молодших класів. Генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін заявив, що на своєму посту завжди підтримуватиме дитячий спорт. Настільний теніс у нашому місті був не дуже так, скажімо так, розвинений, особливо дитячий цей вид спорту. У нас практично не гра. Ми тільки минулого року взяли тренера. У нас от Тимчишин Іван Дмитрович, він якраз судить оцей турнір. То він у нас тренером в клубі.
Його оплату тренера йому оплачує на сьогодні Карпат Нафтохім. Тобто він готує одну групу, ну, але це не є багато. Ну, але тим не менше, ми почали вже оце робити. Я думаю, що якщо буде багато бажаючих спортсменів, ми будемо розвивати ці види спорту. Все-таки залежати буде від того, наскільки ми фінансово будемо спроможні. Більшість учасників турніру склали учні шкіл Калуського району. Вони показали хорошу гру. Останнім часом прослідковується тенденція до збільшення кількості охочих узяти участь у подібних змаганнях. Організатори сподіваються, що тенісні турніри до Дня Святого Миколая стануть традиційними. Адже для цього є необхідна база, великий зал і нові напівпрофесійні столи. А також, звісно, дітей заохочують призи. До свят відбудеться ще турнір з волейболу. І загалом намагаються розвивати дитячий спорт. Щоб розвивати цей вид спорту, ми ще от під час традиційного легкоатлетичного забігу, який ми проводимо напередодні святкування Дня нафтохіміка, це в вересні, ми навіть подарували школу, знаючи про те, що немає в них тенісних столів, ми три столи подарували тим переможцям, цим саме легкоатлетичного того забігу. Отже, переможцями турніру стали Богдан Гузуватий, учень навчально-виховного комплексу номер 10 ліцею, та Сніжана Грищук, студентка Калузького політехнічного коледжу. Приз глядацьких симпатій отримали Андрій Кузевич і Тетяна Федорів з Новиці, а наймолодшими учасниками були 9-річний Віталій Микитин та не набагато старша Уляна Микитин. Переможці та призери отримали грошові премії, а номінанти інших категорій були нагороджені флеш-картами пам'яті. Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.